Змагалися із вітром. У Дніпрі стартував чемпіонат міста з вітрильного спорту. Учасники турніру – юнаки, дівчата від 10 до 13 років – 3 дні виборюватимуть перемогу у 2 класах яхт – оптиміст і кадет. Чемпіони змагань увійдуть до збірної Дніпропетровщини. Разом із учасниками ловив попутного вітра і наш В'ячеслав Куліш. 13-річна Анастасія Герасименко у вітрильному спорті з дитинства. Вона – одна із фавориток змагань у юнацькому класі яхт «Оптиміст». Вдалий старт у гонці – майже гарантія успіху, розповідає юна спортсменка. В великому флоті, якщо ти взяв хорошо старт, то ти можеш прийти в тройки, тобто там, де лідери, доволі таки хорошо. А если ты взял старт, ну, прям плохо, то там особо хорошего прихода можно не ждать. Також жадає перемоги і її конкурентка по вітрильній регаті Єлизавета. Аби спіймати попутного вітру, у неї є свої секрети. Самый главный секрет, что ты не можешь идти против ветра. И вот, ну, надо идти чуть-чуть под углом. Під углом і добирає парус. Триває боротьба і в дитячому класі кадет. Тут в екіпажі по 2 учасників. Серед головних претендентів на золото – дует спортсменів Кирило Земляний, Олександра Герасименко. Щойно вони повернулися з чемпіонату світу в Італії, тож злагодженість дій у них на рівні. Кожен добре знає свої обов'язки на регаті. Моя задача – управляти кадетом і гратом, це великий парус. И говорить, когда мы будем крутить повороты. Управлять вторым парусом, вот эти рею ставить, вот это. А когда я ставлю рею, надо управлять кратом. Загалом юні спортсмени на воді проведуть 12 гонок. За кожну з них судді нараховують спеціальні бали. Победитель определяется просто: первое место 1 очко, второе место 2 очка, третье место 3. Ну и кто найменше очков наберет по сумме 12 гонок, тот и победил. Змагання в акваторії Дніпра триватимуть ще 2 дні. Чемпіонів міста з вітрильного спорту визначать у неділю 22 серпня. Краще з них у вересні представлятимуть Дніпропетровщину на чемпіонатах України у Вишгороді та Маріуполі. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».